Андрій Городницький, політолог, до нас долучається скайпом. Пане Андрій, вітаємо вас. Доброго дня. Дивіться, я, слухаючи сьогодні у прямому ефірі заяви Олени Шуляк, почув, що вони зараз ведуть мову про 60 депутатів місцевих рад. До них, згідно закону, можна застосовувати імперативний мандат. Це ті 66 тисяч депутатів «Слуг народу», які в цілому є в Україні. Ну, цифра чимала, але це ті депутати, скажімо так, філософія яких відрізняється від філософії партії в цілому. От я хочу вас запитати. Імперативний мандат для депутатів Верховної Ради. З одного боку, ідея непогана для того, щоб контролювати. З іншого боку, такий своєрідний варіант тиску. Ну, по типу, що якщо не будеш робити так, як вся фракція, то ми тебе виключимо. Як знайти золоту середину в цьому питанні? Як довести суспільству, що депутат дійсно вилучений з партії за свою поведінку, а не за якісь моменти, в яких він не погоджувався з партією? Питання тут, з однієї сторони, дуже складне, а з іншої сторони, дуже просте. Теперішні технології, теперішні сучасні медіа, кампанії, які проводять будь-які депутати, дозволяє йому впроваджувати свою інформаційну якусь політику. І тому тим самим він розказує, що він робить, що він зробив. Він може прозвітувати, правильно? Ми ж прекрасно розуміємо, що саме такий імперативний мандат з'явився далеко не вчора і не після вчора. От я нагадаю, що ще в Радянському Союзі в 29-му році було введено перший такий імперативний мандат. І там вже було якраз вказано в Конституції про те, що кожен депутат зобов'язаний звітувати про свою діяльність, як мінімум кожного року. Ось просто, якщо у нас наш народний депутат з'являється на своєму окрузі раз в 4 роки чи в 5 років, то про що ми говоримо? От питання, звісно, люди перше самі бачать. Плюс, давайте повернемось до того, що в нас і так зараз є, в принципі, можливість відкликати. Тобто, у нас в законодавстві це все прописано. Інше питання, що це мало ймовірно, тому що виконати ці умови, всі умови, які прописані в законодавстві, досить складно. Пане Андрій, теж використали, я так між рядків це почув, використали таку інформацію про те, що за цим слідкують в партії, за цим слідкують виборці. Я, по-перше, вас хочу запитати, чи імперативний мандат повинен по-різному стосуватися мажоритарників і списочників, але ми входимо в іншу епоху. Таку епоху, що дуже часто на каналах, в мас-медіа, в заявах депутатів можна таку почути фразу: всі розуміють, всі розуміють, що депутат там не працював. Тобто, ну це ж теж своєрідна така маніпуляція. Ну, я можу так, не знаю, ви про мене, я про вас скажу. Ну, всі розуміють, що він ось такий. І потім от спробуйте ви від цього відхреститися. Це дуже важко. Особливо, коли цю заяву робить хтось досить гучний. Я гучність голосу вимірюю рівнем його щаблем у партії. Як зробити так, щоб це не тільки було «всі розуміють», а щоб це було дійсно по закону і чесно? Так, дійсно. Пояснюю. Стосовно мажоритарників і списочників, так званих. Питання в тому, що зараз законодавство, в принципі, побудоване так, що всі будуть списочниками, але якщо вважати старе законодавство, то, в принципі, дійсно є питання, якщо ти не хочеш, щоб до тебе були застосовані будь-які санкції від партії, будь ласка, мажоритарник і вперед. Окремо, без ніяких імен, партій і так далі. Зараз це неможливо, зараз тільки йдуть цей. І тут є величезна проблематика, тому що дійсно, якщо враховувати досвід місцевих рад, то в основному будь-які суди, коли там йдуть суперечки, коли тебе там відрахували з партії, забрали тебе мандат, то суди стоять в 100% порядку на сторону партії. Тому пане Андрію, буду вибачатися і ставити три крапки. Ви залишаєтеся з нами. Ми пана Рахмалінова, депутата Верховної Ради, почуємо, а потім до вас повернемось обов'язково. Зберегти обличчя. Їм потрібна якась невеличка перемога, і вочевидь, на даному проміжку часу вони вирішили, що це для них та сама невеличка перемога, яку вони можуть, ну, умовно кажучи, продати своєму виборцю. Постанова буде, але вона буде не підписана, вона буде просто лежати. Висіти, такий варіант теж можливий, але тоді за логікою.
якщо ми виходимо з того, що Путін керується логікою, тоді логічно було б якраз, щоб Державна Дума підтримувала не варіант, який запропонований був Єдиною Росії, а той варіант, який був, вибачте, на КПРФ, а той варіант, який був запропонований Єдиною Росією. Він якраз давав часовий люфт. Він передбачав погодження цього документу з Міністерством закордонних справ Росії, він погоджував консультації з військовими, тобто можна було виграти час. Вочевидь, вони вирішили для себе такий варіант. Тобто варіантів, варіант, що він не підпише, так, він є можливий, але тоді не дуже складається логічно ця гра. Тоді логічно було підтримувати варіант єдиної Росії. А чи варіант, що після підпису почнеться офіційне постачання зброї, і може бути в більшій кількості, чи не може бути? Ну подивіться, насправді, все буде залежати від наступних кроків. Ну, мовно кажучи, ну логічним кроком тоді, наступним, да, було б фактично визнання тих військових підрозділів, які перебувають на окупованих територіях Донецької, Луганської області на ротаційній основі. Те, що вони там перебувають, це секрет полішинеля для всіх. Єдиний, хто це заперечує, це сама Росія. Тоді вони можуть, умовно кажучи, надати їм статус квазі-миротворців, тобто офіційно визнати їхню там присутність, перейти до відкритої розбудови військових баз, як це відбувалося в Абхазії або в Південній Осетії. І передбачити можливість постачання, скажімо, окремих видів зброї озброєнь. Хоча насправді росіян не зупиняла відсутність, умовно кажучи, нормативної бази і до цього постачати на окуповані території види зброї озброєнь, які, ну, умовно кажучи, виходять за межі звичайно. Ну, наприклад, системи радіоелектронної боротьби, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях Донецької та Луганської області, і це фіксується і міжнародними спостерігачами, і нашою розвідкою. Це не просто вже, умовно кажучи, там танки чи бронетранспортери. Це вже суттєві сучасні засоби зброї озброєння, засоби боротьби, і в принципі вони себе не дуже сильно обмежують. Тому я не думаю, що це їм дуже сильно відкриє якусь дорогу. Це просто для них полегшить, умовно кажучи, ці канали постачання. А це визнання може дати привід для відновлення типу своїх територіальних кордонів псевдореспублік? Адже вони ж в себе в конституції. Так, якщо ми говоримо про ризики військової загрози, то насправді цей ризик дещо підвищується. Чому? Тому що тоді, умовно кажучи, одним з наступних кроків може бути ініціювання фактично окупаційними військами бойових дій з намаганням просунутися вперед за нинішню лінію розмежування з метою захоплення додаткових територій. Але, в принципі, цей ризик залишався і досі. Сказати, що він буде суттєво підвищений, я б не сказав. Так, він дещо підвищується. Він, зокрема, може передбачати більш активну участь російських підрозділів, які там дислокуються, але цей ризик залишався завжди, Україна завжди до нього була готова. Я не думаю, що тут ситуація суттєво змінилася. Саме щодо відновлення своїх територій. Щодо саме відновлення своїх територій, оскільки якщо вони визнають так звані ЛДНР, то вони ж визнають не лише території, які Україна поки що не контролює, а усю всі області. Дивіться, насправді так звані очільники самопроголошених республік, вони ніколи не приховували, що вони готові в разі виникнення необхідності вести бойові дії для виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Тобто цей ризик залишався і до цього. Зараз можливі додаткові заклики до того, що вони готові до активних бойових дій, що в них розв'язані руки, вони не пов'язані жодним чином, не будуть пов'язані мінськими домовленостями. Я не думаю, цей ризик дещо підвищується, але сказати, що він серйозно загострився, поки що про це не йдеться. Міноборони заявили про відведення частини своїх Дивіться, а в чому була нетиповість пересування, яке відбувалося вздовж українських кордонів в останні місяці? Насправді подібні кроки Російська Федерація час від часу робить. Вона кілька разів накопичувала велику кількість сил і засобів навколо українських кордонів. І, в принципі, ця ситуація не нова. Таке було щонайменше двічі. Але нетиповим було декілька речей, зокрема, використання військових частин підрозділів, які передислоковувалися зі східних регіонів. Можливо, йдеться про те, що частина цих підрозділів повернеться в пункти постійної дислокації. Так що теоретично це можливо, треба спостерігати, але поки що на загальну ситуацію це не впливає жодним чином. Я нагадаю, що ці військові підрозділи, які знаходяться вздовж наших кордонів, їх можна поділити на три умовні частини. Частина батальйонно-тактичних груп там знаходиться давно, в пунктах постійної дислокації. Частина під
вивіскою навчань було тимчасово передислоковано. Частина цих БТГР, воно курсує з місця на місце, і це відбувається постійно. Тому і час від часу відрізняються цифри про певну кількість людей. Вони відводять частину людей, повертають частину людей. А от про можливий наступ. Ми чуємо різну інформацію. Наприклад, одні кажуть, що замало військ для наступу. Каже міністр оборони, давайте визначатися з дефініцією. Сергій Рахманін спілкується з журналістами в кулуарах. Ну, звісно ж, головне питання, яке ставили журналісти, яке обговорюється зараз, це звернення депутатів Державної Думи до президента Росії. Андрій Городницький, політолог, залишається з нами. Пане Андрій, дозвольте все ж таки від теми імперативного мандату перейти до теми от прямо гарячої сьогоднішнього дня. У нас є два звернення. Перше звернення, яке голосували сьогодні депутати українського парламенту, 331 голос, це звернення до всіх світових інституцій, великих, масштабних, серйозних, впливових. Звернення стосувалося невизнання території так званих ЛДНР. Його навіть ЛДНРом це не називається в цих зверненнях. Невизнання будь-яких угруповань на непідконтрольних Україні території. І разом з тим, буквально за годину після цього звернення в Росії, у Державній Думі, голосують і приймають рішення про звернення визнання цих територій Російською Федерацією. Там, от ми про це хочемо глядачам нагадати, і про це нагадував Сергій Рахманін, там було два звернення. Одне таке пряме і без обговорень від КПРФ, а інше більш така лайтова версія від «Єдиної Росії» з затягуванням процесу, обговоренням, ну нібито, умовно скажемо, з якимось там дипломатичним моментом. Рішення з дипломатичним моментом відсунули, а проголосували пряме конкретне звернення КПРФ. Що може бути далі? От це звернення прийнято у Держдумі, далі на стіл президенту Росії. Це ж досить поганий знак для України, чи ні? Це продовження гри на підняття ставок. Оскільки ми бачили, що всі попередні домовленості нічого не принесли, як і нам, як і Європі, так само і Путіну, вони вирішили піти таким, зробити крок по ним і зробити, підтвердити свої наміри щодо ЛНР, ДНР, ОРДЛО. Ситуація в тому, що якщо вони офіційно визнають і почнуть співпрацювати з ним, в тому числі і в військовій сфері, а це буде обов'язково, тобто офіційно постачати зброю, офіційно там військових своїх навчання і так далі. Це змушує по теперішнім домовленостям Європу, США накласти санкції на Росію. Тобто, оскільки ми будемо вести війну вже напряму, і напряму, як і з Росією, тому що вони підтримують нашу сторону, скажімо так, ворожу. І ситуація в тому, що для Росії це завершиться тим, що на неї будуть накладені тотальні санкції. Тому що вони не підрозумівають так само, як було в попередньому 2014 році і 2008 році в Грузії щодо таких м'якого закриття очей на ситуацію. В Грузії там взагалі ситуація була ідіотична, там визнали навпаки напад Грузії на Росію, тобто весь світ мовчки проковтнув це все, весь цей плювок. А з України просто, скажімо так, стосовно Донбасу промовчали, і зараз ми, як кажуть, цю всю ситуацію ми зараз розкльобуємо. Ситуація для Росії, на мою думку, буде гірша. Тому що якщо почнеться повномасштабний рух військових зі сторони Донбасу, перше, там точно буде їм набагато складніше в військовому плані. Там шансів в них не так багато, як здається. Тому що якщо раніше вважалося, що буде напад з трьох сторін, як мінімум, там ситуація набагато гірша і складніша, тому що тут Київ, там Маріуполь, Запоріжжя, і ситуація досить складна з точки зору енергетичної активності держави, ну і ракетних і так далі. Тут ситуація простіша для України, тому що ми вже там воюємо, ми вже знаємо, що звідки можна прийти, ми вже вивчили за 8 років цю ситуацію, і теоретично ми вже готові до цієї ситуації. Росія набагато складніше, але Росія знову ж таки продовжує. В майбутньому вона говорить про те, що ми готові забрати всі області, тобто не тільки ЛНР, ДНР в тих межах, яких зараз є, а повністю область там Донецьку і Луганську. Це означає, що їм потрібно рухатись вперед. Пане Андрію, документ, який проголосований в українському парламенті, сьогодні прийнятий, про звернення до таких серйозних світових інституцій, всіх майже, які пов'язані з обороною і політикою.
Що це означає? Це гучний документ для нас, але який може бути непочутий в цих організаціях? Чи навпаки, ці організації чекають такого документу, щоб на базі нього зробити якусь офіційну відповідь стосовно навпаки невизнання будь-яких угрупувань на території непідконтрольній Україні? Так, звичайно, це такий останній зараз крок, який розподіляє біполярність цього світу. Тобто ми заявили в кінцевому порядку, що ми не будемо рухатися в напрямку Мінських угод, які вимагає, що від нас вимагає Росія. І ми це зазначили, ми зрозуміли, що всі домовленості, які були попередні, вони є фактично знищені. І ми розуміємо про те, що ніякого адекватного руху зі сторони Росії ми не отримаємо. Тобто, пане Андрій, дякуємо вам. На жаль, обмежені за часом. Андрій Городницький, політолог, допомагав розібратися у складних політичних ситуаціях.